У Лук'янівському слідчому ізоляторі провели спецоперацію через збройний опір ув'язнених бійців батальйону «Торнадо». Про це повідомив речник заступника міністра юстиції Юрій Маслак. Це відео ув'язнені зняли просто в камері, опублікували у соцмережі. На ньому видно, що вони забарикадували вихід із камери. Не створювали ніякі проблеми. Нас людей в масках. Біля Лук'янівського СІЗО зараз поліцейські і люди, які прийшли підтримати торнадівців. Там працює наша кореспондентка Олена Близнякова. Олена, що зараз відбувається біля СІЗО? Перебуваємо зараз біля Лук'янівського СІЗО у Києві. Тут продовжують зараз стояти за десяток людей, які прийшли для того, щоб підтримати представників батальйону «Торнадо», які утримуються у Лук'янівському СІЗО. Почали приходити кілька годин тому. Тоді з'явилася інформація, власне, зі соцмереж, зі сторінок представників батальйону «Торнадо» про те, що вони забарикадувалися в камері. Тож в той момент люди почали приходити на їхню підтримку, зокрема і адвокати ув'язнених. Я пропоную послухати адвоката. Я тільки можу говорити за свого підзахисного. Тобто мені на сьогодні невідомо, де він знаходиться. Тобто, чи він в Київському СІЗО, чи де він. Їх точно вивезли з Лук'янівського СІЗО? Я не можу сказати, тому що я не бачила, але кажуть, що нібито їх вивезли з Лук'янівського СІЗО в невідомому напрямку і не зрозуміло для чого. Для проведення слідчих дій чи ще щось. Але проводити слідчі дії без захисників не можна. Близько години тому ми бачили, як з Лук'янівського СІЗО виїжджають три мікроавтобуси, за кермом яких були спецпризначенці. Чи в автобусах перебували представники батальйону «Торнадо», ми не знаємо. Після цього учасники акції принесли, власне, до будівлі СІЗО шини та пообіцяли їх підпалити, якщо до них ніхто не вийде та не пояснить, що саме відбувається, куди повезли представників батальйону «Торнадо» ув'язнених. Після цього до людей вийшов прес-секретар заступника міністра юстиції Юрій Маслак, який розповів про те, що відбувалася спецоперація, про те, що працівники СІЗО мають інформацію про те, що у камерах ув'язнених з батальйону «Торнадо» зберігалися незаконні речі. Також вони вимагали від інших ув'язнених гроші та погрожували їм. Тоді було прийнято рішення провести спецоперацію та розділити їх. Після цього, коли виконавча служба прийшла до камер торнадівців, вони забарикадувалися. За словами Маслака, знову ж, вони облили одного з представників виконавчої служби та пообіцяли його підпалити. А у ході спецоперації трьох представників батальйону «Торнадо» вивезли в інші виправні заклади Київській області, які саме Юрій Маслак не назвав. Так само він не назвав прізвища тих представників батальйону «Торнадо», яких вивезли. Утім, зазначив про те, що в ході цієї спецоперації був травмований один з працівників виконавчої служби. І наразі це вся інформація. Дякую. Це була Олена Близнякова від Лук'янівського слідчого ізолятора, де ув'язнені влаштували бунт. Рота «Торнадо» була спецпідрозділом МВС у зоні АТО. Створили її у вересні 2014-го, розформували у червні 2015 року. Тоді було затримано 8 бійців «Торнадо». Їх звинуватили у скоєнні низких тяжких злочинів проти місцевого населення на території Луганської та Донецької областей. Йшлося, зокрема, про пограбування, насильство і катування. У квітні 2017 року Оболонський райсуд Києва засудив 8 колишніх бійців роти «Торнадо» до 5-11 років позбавлення волі. Ще 4 обвинувачених отримали умовні терміни.